Секретний свідок ФСБ кілька разів плутався у свідченнях. У Південному окружному військовому суді, що в російському Ростові-на-Дону, розглядали справу 25 кримських татар, яких через буцімто причетність до організації Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади. Цього разу підгрупи Османа Арифмеметова, Яшара Муєдінова, Рустема Шейхалієва, Енвіра Аметова та Руслана Сулейманова. Допитували свідка, який назвався Рамазановим. Він кілька разів плутався, чи писав він заяву про злочин на підсудних до ФСБ, чи це була заява про вихід із забороненої організації. Врешті не зміг визначитися, чи був він учасником Хізбут Тахрір. На питання, що його в такому разі відрізняє від підсудних. За словами захисників, цей так званий таємний свідок співпрацює з ФСБ і дає брехливі покази щодо кримських татар, звинувачених у тероризмі. Кажуть, це латиш Костянтин Тумаревич, який живе у Бахчисараї. Хоча голос змінено, а його неможливо побачити, захист та політв'язні впізнали його за картавою вимовою. Если в прошлом судебном заседании скрытый свидетель отвечал, что все наши подзащитные являются членами Хизбут Тахрир, и несмотря на меры конспирации, все они ему открыто об этом заявляли, а также заявляли о том, что они давали баят, то есть присягу на верность руководителю Хизбут Тахрир, то в сегодняшнем судебном заседании на уточняющий вопрос моего коллеги имени Ханумова Милевой, свидетель сказал, что она вводит его в заблуждение, и он не давал ответов, касающихся баята. Это вызвало даже улыбку судьи. Также в этом судебном заседании свидетель несколько раз путался, писал ли он заявления на наших подзащитных, либо это были заявления о выходе из членов Хизбут Тахрир. Он говорил о том, что он является участником организации. Через некоторое время говорил, что он переставал являться участником этой организации, что вносились обязательные сборы, административные сборы. При этом из всего количества участвующих в собраниях он был единственным, по его словам, человеком, который не являлся участником Хизбут Тахрир. Кримсько-татарські політв'язні, яких утримують в російських СІЗО під загрозою інфікування ковідом. Про це заявили адвокати після судових засідань. За їх словами, в ізоляторах вже чимало хворих. Затриманого у Сімферополі Ремзі Бекірова, учасника великої справи про тероризм, на засідання у Південному окружному військовому суді привезли з підвищеною температурою. Втім, лікарі, які приїхали за викликом, підтвердили високу температуру та вирішили, що бранець може далі брати участь у процесі. Інші політв'язні також привезені на засідання з симптомами захворювання та без засобів захисту. Были врачи, они измерили температуру. Температура 38,7 градусов. После чего врачи делают вывод, что Ремзи Бекиров может участвовать в процессе. Тут, честно говоря, даже у нашего гособвинителя, уважаемого, глаза полезли на лоб. У нас в том числе. При температуре 38,7 можно представить себе вообще, как человек может функционировать. После обеда Ремзи стал еще хуже, возможно, температура даже еще больше поднялась, но он сказал, что участвовать он в процессе не может, и, в общем-то, мы отложились при общем согласии стороны защиты и стороны обвинения. Хотелось бы также отметить на то, что сегодня они были доставлены без средств индивидуальной защиты, то есть на наших подзащитных нет никаких масок, у них нет с собой каких-либо дезинфицирующих средств для того, чтобы они могли обработать себя. А мы с ними, в принципе, даже несмотря на то, что они содержатся в аквариумном сооружении, общаемся непосредственно через вот эти вот, будем говорить так, отверстия, да, вот в этих аквариумных сооружениях, и есть непосредственный контакт и общение. Я имею в виду в плане респираторного передачи какого-либо вируса. Верховна Рада ратифікувала угоду з Туреччиною щодо будівництва житла для кримських татар. Про це повідомив народний депутат з фракції «Голос» Рустем Умєров. Зокрема, йдеться про будівництво 500 квартир, з яких 450 будуть передані кримським татарам, а 50 – пільговим категоріям громадян, серед яких внутрішні переселенці та ветерани російсько-української війни. По 200 квартир збудують у Миколаєві та Херсоні, найближчих обласних центрах до адмінмежі з Кримом. Ще 100 – у
Києві. За словами Умєрова, минулого тижня він з лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим оглянули ділянку, відведену під забудову. За ратифікацію українсько-турецької угоди проголосували 333 народні депутати. За 333. Захищали Україну, але український паспорт чекають роками. Іноземці, які з 2014 року боронили територіальну цілісність у складі добровольчих батальйонів, закликали Верховну Раду якнайшвидше ухвалити закон про спрощене набуття громадянства. Добровольці Айдару та Азову, Юлія Толопа та Нікіта Макеєв обурені складнощами в отриманні паспорта. Кажуть, вирішити проблему обіцяють від початку російської агресії, але зрушення з'явилися лише позаминулого року. Тоді парламент спростив процедуру набуття громадянства іноземними воїнами-добровольцями на півроку. І люди змогли отримати посвідчення громадянина України. Але термін дії цього документа спливає цього року. Тож очікують ухвалення нового закону. Спрощення механізму отримання паспорта дозволить просто подавати заяву про відмову від минулого громадянства, а не їхати до країни походження. Бо для добровольців з Росії це смертельна небезпека. Командир батальйону Крим Іса Акаєв, чиї побратими теж чекають на український паспорт, сподівається, що закон ухвалять якнайшвидше. Надо исправлять, так нельзя, это в первую очередь честь нас. Люди пришли нас защищать, а мы их бросили, так нельзя поступать. Это бесчестно и вероломно, так нельзя делать. Мы должны исправить это. Я не розумію, чому у 2021 році, на 7-й рік війни, зараз я знаходжуся зовсім без документів. В мене є посвідчення учасника бойових дій, в мене є військовий квиток, в мене є атестат за 11 клас, який я закінчила в цьому році, тому що в мене не було можливості передати документи з Росії з мого інституту. І для подальшого навчання я закінчила 11 класів тут. Я дуже хотіла поступити в цьому році на навчання, але розумію, що зараз це просто знов відкладається на рік, на два, а то можна і більше. Судову справу ми виграли стосовно встановлення юридичного факту неможливості відмови від російського громадянства. І подали до міграційної справи декларацію з цим рішенням суду. І сьогодні я отримала відповідь, що, мов, вибачте, але закон не передбачає інших якісь відповідей, як ви надіслали нам. Кривава доба на Східному фронті. Під вогнем важких мінометів окупантів на Луганщині поліг 39-річний боєць 57-ї бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка Андрій Біляєв. Це 5-та бойова втрата липня. Ще 5 побратимів загиблого воїна дістали поранення. 1 травмований. Військових терміново доправлено до шпиталю. 1 боєць у важкому стані, інші у задовільному. Українські військові відповіли окупантам вогнем. Ворог також обстріляв з артилерії цивільні квартали Тарамчука та знову запускав розвідувальні безпілотники. А зранку били по Луганському. Є поранений. Станом на 7 годину ранку 14 липня зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Неподалік населеного пункту Луганське противник обстріляв українські позиції з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. В результаті обстрілу 1 військовий отримав поранення. Після надання медичної допомоги воїна транспортували до лікувального закладу. Стан пораненого задовільний. Перевірка спорядження та підготовка до роботи у повітрі. Для бійця сил спецоперації на позивний «Америка» сьогодні 130-й стрибок. Але попри неабиякий досвід, уважно кріпить спорядження. Якщо щось зроблю не так, то потім ви будете мене ловити в морі. Це спільні тренування бійців сил спецоперації України та Сполучених Штатів на полігоні в Очакові, що на Миколаївщині. Чекає на товаришів і боєць на позивний «Кет». Він у повному екіпіруванні розповідає про роботу в повітрі. Ми відділяємось від літального судна на невеликій висоті, відкриваємось, перевіряємо свої купола, вистраюємо бойовий порядок і, коректуючи один одного по радіостанціям,
ми з великої висоти йдемо на велику відстань. За легендою, розвідувальним групам необхідно зайти повітрям у ворожий тил. Щоб здійснити цей задум, використали конвертоплан «Оспрей», що стоїть на озброєнні корпусу морської піхоти та сил спецоперацій США. Під час святкування Дня ВМС України одесити та гості міста мали можливість спостерігати за їх прольотами береговою смугою. Конвертоплан поєднує окремі можливості літака та вертольота. Він залишатиметься у повітрі, поки спецпризначенці не дістануться землі. Якщо конвертоплан сяде, в нього є свої потоки, які можуть, якщо він сяде раніше нас, вони нас можуть затягнути у вінти. Це просто небезпечно, проте в бойових діях і зараз він може нас викинути, ми улетимо, а він уйде по своєму маршруту назад. Оператори-розвідники прямують до точки виконання завдання. Саме цей підрозділ брав участь у проведенні указового захоплення британського есмінця «Дефендер», на борту якого відбулося підписання меморандуму про співпрацю Сполученого Королівства та України. Той, що наполохав окупантів, коли пройшов біля берегів Криму, наголосивши, що перебуває у територіальних водах України. Завдання спецпризначенців на навчаннях Сібриз – тримати безпеку у морі, а маючи під боком російського агресора – це, у принципі, його головне завдання. Цього року в морському центрі спецпризначення створений окремий штаб і операційний центр, який спільно з американськими партнерами розробляє план навчань. Десантування з конвертоплана пройшло в районі Кінбурзької коси в Чорному морі з висоти майже 4000 метрів. Далі в умовах нульової видимості зведена група здійснила штурм острова. 3 десятки спецпризначенців атакували противника, щоб за легендою навчань знайти фізика і знешкодити ядерну бомбу. Бійці 73-го морського центру спецоперацій спільно з американськими партнерами тренувалися на острові Первомайський. Міжнародні навчання надзвичайно підвищують боєготовність військової частини, і постійна співпраця з нашими партнерами якраз і показує те, що 73-й морський центр спеціального призначення вже є в міжнародній сім'ї ССО. Ситуація на острові Куба загострюється. Протестувальники продовжують виходити на вулиці з закликом до відставки президента і першого секретаря ЦК Компартії Куби Мігеля Діаса-Канеля. Це небувалі виступи для соціалістичної країни. Це одна з демонстрацій в гаванському районі Ла-Гуйнера. Місцевий житель говорить, що в той час, як колона мирно проходила вулицями, до протестувальників приєднувалися і перехожі. Люди кричали: «Геть Діаса-Канело! Геть комунізм! Свободу кубинцям! Хочемо медицини! Хочемо їжі!» Ось що кричали люди. На демонстрації вийшли тисячі людей. Влада почала арешти. Як повідомляють правозахисники, днями затримали щонайменше 80 учасників протесту, активістів та незалежних журналістів. Влада Куби стверджує, що народні виступи організували іноземні сили та контрреволюціонери, які, мовляв, фінансуються Вашингтоном. Вчора на Кубі не було народного спалаху недоволення. Це були заворушення, викликані спланованою операцією, яку давно готували із залученням багатомільйонних ресурсів, лабораторій та технологічних платформ. А кошти виділили Сполучені Штати. Вашингтон вважає такі закиди абсурдом. Адміністрація Байдена-Харріс підтримує кубінський народ і народи всього світу, які вимагають дотримання своїх прав людини і очікують, що уряди будуть їх слухати і служити їм, а не намагатися змусити їх замовкнути. Мирні протестувальники – не злочинці. Народні виступи почалися на тлі важкої економічної кризи, викликаної поганим управлінням, пандемією ковід, а також десятиліттями торгового ембарго. А цей чоловік – глава руху «Вільна Куба». Він каже, що засуджує репресії з боку комуністичного режиму Кастро.
Активісти і люди в цілому вийшли на вулиці, щоб вимагати свободи на Кубі, щоб покласти край придушенню з боку режиму, голоду, страждань і зловживань владою. З понеділка влада Куби обмежила доступ до соціальних мереж та платформ обміну повідомленнями, таких як Facebook, Instagram, WhatsApp та Telegram. Через ці ситуації інтернет-зв'язку майже немає, навіть через VPN. Мені довелося прийти сюди в парк. Тут я можу поговорити з родичами, що живуть в США. Інтернет-зв'язок відключили. Люди протестують, а влада не хоче, щоб люди побачили правду. Інтернет – наша єдина зброя. Якщо його заблокують, ми опинимось без зброї. Варто відзначити, що мобільний інтернет на Кубі з'явився 2,5 роки тому.